Понад 20 років будівля на вулиці Коновальця, 16, залишалася занедбаною. Побиті вікна та чагарники. 12 років тому недобудовані будівлі викупив у міста приватний вищий навчальний заклад. Але у 2017 році міська влада розірвала договір та повернула їх у комунальну власність. І вирішили будувати там дитячий садочок. Вже близько 3 років ми добиваємося цього будівництва. Я роблю такі висновки, що в мене є певні побоювання, що сьогодні на бюджетній комісії депутати з якихось певних причин можуть не проголосувати за виділення тої маленької каплі 3 мільйонів для того, щоб вже стартувало будівництво, бо на вулиці літо. Зараз саме процес такий, щоб будувати. Через те, що в них є якісь певні побоювання, що з ДФРР, можливо, не будуть виділені кошти. Сьогодні ж у медіа-центрі для того, аби розставити всі крапки над «і», зібралися небайдужі депутати. Олексій Муляренко, Олександр Курсик, Микола Бляшин. Депутати, яким різко стала цікавою доля цього будівництва, мабуть, таким чином набирають балів на майбутніх парламентських виборах. Адже всі балотуються по одному і тому ж округу 152, тобто місто Рівне. До слова, ще декілька місяців тому нікому і діла не було до проблемного садочка, на будівництво якого потрібно 130 мільйонів гривень. Але хто ж врешті виділить гроші, незрозуміло. Адже чиновники все ніяк не можуть дійти до спільного рішення. Вчора ці цифри нам доповідав заступник начальника управління стратегічного розвитку. Чиїкого стратегічного розвитку? Міської ради, яка подавала на ДФРР. Обласний бюджет виділить кошти? Можливо. Скільки? Не знаю. Виглядає все це як перетягування канату, хто кого. А тим часом у представників ініціативної групи батьків не витримують нерви, адже чітких відповідей, коли ж і хто виділить кошти, так і не чують. Мені запустили. Ми бачили ці садики, ми знаємо. Наскільки вже можна терпіти? Та 100%. До слова, наразі там проводять підготовчі роботи. Прибирають сміття, вирізають дерева, ставлять огорожу, адже майже чверть століття він стояв занедбаним. Будівельники розповіли, що на ці роботи їм потрібно буде близько місяця, а вже тоді переходитимуть до наступного етапу. Кошти на ці потреби виділять з міського бюджету та ДФР, що гарантуватиме фінансування об'єкта на наступні 3 роки. Проте, як розповідає Ярослав Мазярчук, у Рівному є люди, яким може бути вигідно цей процес призупинити. Однозначно, не обсуждається, об'єкт почався, гроші треба виділяти і треба робити. А там далі збираємося на об'єкті і дивимося, що вкидаємо, що викидаємо. У нас динамічна ціна, ми з вами можемо придумати любе. Що ви скажете? Якщо цих 3 мільйона не дадуть, об'єкт зупиниться, тому що фірма почала, згідно договору, вона має право виконувати роботи за власні кошти. Дозвіл є, все, ми їх попросили, тому що зараз стоїть літо, ви розумієте, далі в вересні підуть дощі. І там робити щось, а це починає треба з покрівлі. Той, хто буде це все тормозити, це ворог міста Рівного. Представники ініціативної групи батьків вже декілька років ведуть боротьбу за цей славнозвісний садочок. Навіть зверталися до віце-прем'єр-міністра, міністра регіонального розвитку будівництва та ЖКГ України Геннадія Зубка. Ми з ним показували пророблену роботу, що ми переживаємо, що у нас є така проблема в місті, що в нас є велика гостра проблема з місцями. І щоб коли зайде цей проект, вони про нього пам'ятали, візуально знали і щоб його поставили в пріоритеті. Вибори виборами, а проблема з місцями у дитячих садочках Рівного залишається актуальною. Тож будемо сподіватися, що усі обіцянки, які дають рівнянам депутати, будуть виконані. І садочок на Північному все ж таки збудують.